Друзі, вітаю! Хочу вам показати ось таке красиве плаття для дівчинки від бренду H&M. Дуже класно, воно дуже святкове, пишне, а зверху у нас іде ось така щільна трикотажна тканинка, добре тягнеться, короткий рукавчик і маємо ось таку дуже пишну, класну спідничку з єдиними вогами і великим об'ємним бантом. Додатково є ще фолія з дерева під клапочка. Зараз вам покажу, як сукенка виглядає ззаду. Ось так, тут є замочок довгий для зручності при одягненні. Дуже крута сукеночка, дуже стильна, пишна, святкова, тому, думаю, ваші малечі обов'язково сподобаються. Бажаю вам вдалого шопінгу!